Друзі, сьогодні у нас абсолютно незвичний день. Знаєте чому? Тому що це 40-ва КД-тачка в історії нашого проєкту. Ми дуже-дуже вдячні нашим друзям Олександру Барбі, Костянтину, Євгену та Ральфу за їх допомогу. А також безмежно вдячні нашим військовим за можливість жити, дихати і любити. Тримаємось разом, друзі, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!